Ну і до подій в Грузії, щойно мною згаданої. Там закінчилося голосування на парламентських виборах і вже з'явилися перші екзит-поли. Згідно одного з них, партія «Грузинська мрія» перемагає з величезним відривом. Їм прогнозують понад 56% голосів. Ну і нагадаємо, що ці вибори в Грузії називають доленосними. Бо Україна обирає, який шлях вона, яким шляхом далі розвиватиметься – європейським або російським, який, до речі, і представляє партія «Грузинська мрія». А екзит-пол Едісон, Едісон Ресерч, показав, що правляча партія «Грузинська мрія» отримує підтримку трохи більше 40% виборців, тоді як опозиційні партії у сумі понад 50% голосів. Ну, а тим часом прихильники проросійської «Грузинської мрії» нібито напали на офіс партії «Єдиного національного руху». І про це заявив один із лідерів національного руху Леван Бежашвілі. Молодики намагалися прорватися до будівлі, але вони отримали відсіч. Коли поліція прибула на місце, нападники вже утекли.